музыки, это прикольно. У 2010 году наше шествие, як ви ведаєте, на нас напала міліція, було 12 чоловік затримано, 7 на двоє суток. Звісно, це не лепшим чином сказалося на критиці супольності. Шмат хто боявся на наступний год приходити. У минулому году ми провели наше, такое сказать, подпольное шествие в Шабанах. Тим не менше, воно пройшло в мирній форматі. В цьому году вже більше людей жадають і Прайд Мінський. Ми отримали підтримку Уряду Нідерландів, ми отримали підтримку групи по правах ЛГБТ Європейського парламенту, керівника місії США у Білорусі. І ми відчуваємо з кожним годом більшу кількість удільників, більшу підтримку від заміжних урадів. І, зрештою, наші лозунги, що ми всі равноправні, що ми всі равні, і що кохання – це не те почуття, яке треба ховати. Вони висять на трамваї і нам махають. Це значить, що у некой ступени нас так само підтримують. Я думаю, что ничего страшного из-за того, что проехался прайд-трамвай по Минску, по центру Минска так само не отбудется. В самом центре Минска, Минский.